За добу у зоні операції об'єднаних сил жоден український військовий не загинув, один отримав поранення. На Луганському напрямку окупанти 9 разів порушили режим тиші. У двох випадках вогонь вівся з мінометів. На Донецькій ділянці лінії розмежування зафіксовано 15 ворожих провокацій. Тут також у двох епізодах було зафіксоване використання важкого озброєння. Від початку поточної доби станом на 11 годину зафіксовано 4 прицільних ворожих обстріли позицій підрозділів об'єднаних сил на Луганському напрямку. Вночі та зранку з гранатометів та стрілецької зброї окупанти двічі обстріляли захисників Кримського. З піхотного озброєння на Донецькому напрямку вранці під обстріл потрапили українські військові біля Чермалика та Широкиного. Вогонь у відповідь Збройні сили України не відкривали, втрат серед наших військовослужбовців внаслідок бойових дій від початку доби немає. Варто підкреслити, що сьогодні близько 6 години ранку протягом півгодини російсько-окупаційні війська здійснили обстріл населеного пункту Широкине з артилерії 122-го калібру та стрілецької зброї. Президент України закликав Збройні сили бути готовими до силового варіанту деокупації Донбасу. При цьому він зазначив, що ця можливість не пріоритетна. Про це Петро Порошенко заявив під час щорічного звернення до Верховної Ради. Сильну та успішну Україну. Кремль намагається переконати наших союзників в нібито підготовці Україною силового сценарію визволення Донбасу. Звичайно, у нас має бути подібна опція. Всяка армія має бути готова до будь-яких сценаріїв. В Україні є право на самооборону згідно з статтею 51 статуту Організації Об'єднаних Націй. І ми на цьому окремо наголосили в нещодавно ухваленому законі про реінтеграцію Донбасу. Але наша стратегія миру полягає в його досягненні політико-дипломатичним шляхом, бо саме такий варіант є оптимальним для України і відповідає нашим національним інтересам. Крім цього, президент наголосив на необхідності прогресу у врегулюванні конфлікту на Донбасі шляхом розгортання миротворчого контингенту під егідою ООН на всій території окупованої частини регіону. За словами Порошенко, він має намір порушити це питання під час участі у засіданні Генеральної асамблеї ООН. На думку президента України, це дозволить створити умови для виконання безпекових пунктів Мінських домовленостей, включаючи виведення російських військ з української території. Голова держави також зупинився на внутрішніх проблемах. Зокрема, трудової міграції українців. Петро Порошенко закликав роботодавців підвищувати зарплату своїм працівникам. Він сказав, що бізнес-асоціації роботодавців все частіше скаржаться на дефіцит робочої сили. На думку президента, для того, щоб українці не їхали на заробітки за кордон, треба збільшувати зарплатню. Крім того, гарант підкреслив, що для прискорення росту української економіки необхідні інвестиції і створення нових робочих місць. Народні депутати вирішили направити до Конституційного суду президентський проект змін до основного закону про зовнішньополітичний курс України. За те, щоб передати в КСУ для надання висновку проект правок до Конституції з приводу стратегічного курсу держави на членство в ЄС і НАТО, проголосував 321 депутат. Зміни передбачають доповнення статей, в яких мовиться про повноваження парламенту, уряду та президента, положеннями про реалізацію курсу України на членство в ЄС-НАТО. Також пропонується виключити пункт 14 перехідних положень, який дозволяє використовувати військові бази в Україні для тимчасового перебування іноземних військових формувань на умовах оренди. Саме на таких умовах у тимчасово окупованому Криму де-юре розміщується Чорноморський флот Російської Федерації. Якщо Конституційний суд надасть позитивний висновок, проект знову внесуть на розгляд Верховної Ради. Якщо його підтримує мінімум 226 депутатів, то на наступній сесії документ може бути прийнятий в цілому мінімум 300 голосами. Україна вже в цьому році може отримати перший транш у розмірі 500 мільйонів євро з четвертої програми макрофінансової допомоги ЄС. Про це повідомив віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Він зазначив, що розмір програм макрофінансової допомоги, як правило, визначається, виходячи з наявних макрофінансових проблем в державі. Домбровскіс додав, що Україна виконала дуже багато необхідної роботи. На думку віце-президента Єврокомісії, це дає підставу вважати, що нова програма буде успішною. Нагадаємо, меморандум про взаєморозуміння та кредитну угоду щодо надання четвертої програми макрофінансової допомоги Євросоюзу Україні у розмірі мільярда євро було підписано 14 вересня. Дякую.
На нелюдські умови життя скаржаться біженці з табору Моря на грецькому острові Лесбос. Офіційний центр для мігрантів розрахований на 3000 осіб, але живуть тут 9000. Біженцям доводиться ставити намети прямо в лісі, іноді поруч із звалищами. Всюди антисанітарія, електрика є не скрізь. За їжею стає в черзі годинами. На десятки людей по одному туалету і по одній душовій кабінці. Ситуация хуже некуда. Не хватает туалетов и душевых. Чтобы попасть в туалет, стоишь в очереди полчаса, а в душевую кабинку час. У нас очень много проблем. Крім того, в таборі постійно відбуваються бійки. Не раз бували випадки сексуального насильства. Біженці бояться за свою безпеку, особливо ті, хто змушений жити в лісі. Організація «Лікарі без кордонів» повідомляє, що через психологічну напруженість багато підлітків намагаються накласти на себе руки або завдають собі каліцтва. Такі випадки трапляються щотижня. Медики називають ситуацію безпрецедентною. Місцева влада погрожує закрити табір через місяць, якщо уряд не наведе в ньому лад. Правозахисні організації закликали Грецію створити нормальні умови в центрі для мігрантів. У ВКБ ООН заявила, що ситуація в таборі Моря досягла критичної точки. Воно вимагало від Афін прискорити переміщення біженців на материк. Влітку з табору вивезли 3000 осіб, у вересні – 700. Уряд обіцяє, що до кінця місяця перевезуть на материк ще 2000 прохачів притулку. У Вашингтоні проходить четвертий раунд переговорів щодо перегляду угоди про північноамериканську зону вільної торгівлі – НАФТА. США прагнуть укласти договір з Канадою до кінця вересня. Однак сторони так і не дійшли згоди з основних питань. Оттава вимагає від Вашингтона проявити гнучкість. Канада считает, что пошлины на древесину хвойных пород несправедливые, поэтому мы направляем жалобу в НАФТА и ВТО. При этом заинтересованные лица и американские законодатели сообщают о негативном влиянии этих пошлин на тех американцев, которые хотят купить дом. Міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд зазначила, що в цілому переговори проходять конструктивно і в позитивному ключі. Однак канадський уряд має намір або домогтися вигідних для країни умов, або вийти з угоди. Раніше президент США Дональд Трамп говорив, що НАФТА може стати двосторонньою угодою. Однак прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо сподівається на тристоронній договір. Про це він сказав під час телефонної розмови з головою Білого Дому. Північноамериканська угода про безмитну торговлю між Канадою, США і Мексикою була підписана в 1992-му. У минулому році президент Трамп зажадав переукласти угоду на нових умовах. В кінці серпня Вашингтон і Мехіко домовилися про нову торговельну угоду. У Ліберії шукають партію свіженадрукованих банкнот на суму 104 мільйони доларів США, що дорівнює 5% ВВП країни. На час слідства влада заборонила виїжджати за кордон 15 ліберійцям. Серед них – Чарльз Сирлів, син екс-президента і нобелівського лауреата Елен Джонсон Сирлів. Раніше він обіймав посаду заступника директора Центробанку, а також тимчасово виконував обов'язки голови фінансової установи. У Ліберії немає монетного двору. Центральний банк замовляє друк національної валюти за кордоном. Останній раз це було зроблено в 2016 році при владі Елен Джонсон Сирлів. Гроші надходили в порт Монровії з листопада 2017 по серпень 2018 року. Партія банкнот на суму 104 мільйони доларів зникла в березні. Тоді кілька співробітників Центробанку замовили машину для доставки грошей, але в установу банкноти так і не привезли. Розслідування ініціював новий президент Джордж Веа. Тепер слідчі намагаються з'ясувати, скільки в цілому було замовлено нових банкнот і де їх друкували. Я обращаюсь к Джорджу Веа, чтобы он приказал следователям выяснить, кто это сделал. Если виновен кто-то из правительственных чиновников, их следует наказать. Зникнення такої суми грошей – удар по економіці Ліберії. Це одна з найбідніших країн світу. З 1989 по 2003 роки вона пережила дві громадянські війни. А в 2014-2015 роках тут лютувала лихоманка Ебола, яка забрала життя майже 5000 ліберійців. Пожежна служба Мельбурна вирішила подбати про своїх працівників. Вона створила спеціальний додаток, який зчитує показники рівня стресу. Якщо комусь буде потрібна психологічна допомога, відразу приходить сповіщення. Когда приезжаем на вызов, то видим людей, для которых это, возможно, худший день в жизни. Но для нас это очередной вызов, и мы должны быть готовы к следующему. Пожежний Джек Джесс все ще не відійшов від шоку, який пережив після загибелі трирічної дівчинки.
Я 40 минут оказывал малышке первую помощь. Прекрасно понимаю, что травмы слишком серьезные, и она, скорее всего, не выживет. У них є всі інструменти, щоб допомагати іншим, а додаток допомагає їм самим. Важно, чтобы мы уделяли внимание и себе. Это нужно делать ради наших жен, мужей, братьев и детей. Додаток розпочав роботу на початку серпня. Як очікується, незабаром його будуть використовувати всі працівники екстрених служб штату Вікторія. Вузькими вуличками старовинного голландського міста Утрехт їде електричний мінівен. Він доставляє замовлення клієнтам онлайн-магазину «Пікнік» інноваційного стартапу, який б'є в Нідерландах рекорди продажів. Ідея не нова, але безкоштовну доставку ця компанія запропонувала першою. Завдяки цьому вона займає 80% онлайн-ринку продуктів харчування в країні. В большинстве отраслей электроники, моде, онлайн-продажи составляют 20-30%. В продовольственной сфере был лишь 1%. Думаете, это потому, что людям это не нужно? Нет, просто раньше не было подходящего предложения. Мы сделали это. Предлагаем продукты по самой низкой цене и с бесплатной доставкой. Секрет успеху в логістиці. Машини їздять по фіксованому маршруту, проїжджаючи біля кожного будинку в певний час. Рухаючись за маршрутом, замовлення відвантажується. Через відсутність гнучкості у виборі часу доставки конкурувати з великими ретейлерами на кшталт Amazon голландський пікнік не може. Тому робить ставку на розвиток програмного забезпечення та наймає співробітників на неповний робочий день. Студентка Сюзан Хюбер – типовий кур'єр компанії. Мне нравится эта активная работа. Она отлично сочетается с занятиями в университете, где я очень много сижу. Тут я на свежем воздухе общаюсь с людьми. Одновременно могу заняться какими-то личными делами. У компании 150 тысяч клиентов. Кожен місяць додається по 1000 нових. Очікується, що до кінця року обсяг продажів збільшиться вдвічі і досягне 200 мільйонів євро. У меня большая семья, 4 ребенка и муж. Каждую неделю, чтобы всех их накормить, я очень много всего покупаю. Я не хочу ходить по магазинам и носить все это сама. Здесь я беру все основные товары, моющие средства, молоко, и все это с бесплатной доставкой. У минулому році компанія отримала інвестиції на розширення бізнесу. Це дозволило їй наприкінці літа відкрити перше представництво в Німеччині. З футбольним м'ячем і на підборах. У нігерійському місті Лагос вперше пройшов африканський чемпіонат з футбольного фристайлу. Тут спортсмени з більш ніж 20 країн континенту продемонстрували найрізноманітніші трюки в надії завоювати титул переможця. Організатори змагань кажуть, що подібні заходи корисні для молоді. Вони можуть розвивати свої навички та в майбутньому отримати стабільний дохід. Мы создаем благоприятные условия для того, чтобы талантливая молодежь имела стабильную жизнь. Поэтому в основном мы хотим помочь им развиться и стать знаменитыми, а люди и компании могли нанимать их для любых заданий. Переможцем став Абдул Кайдер Коун из Кот-д'Івуару. В якості нагороди він отримав спортивний автомобіль, $3000 США та повністю оплачувану поїздку до Великобританії, щоб виступити на матчі прем'єр-ліги. Футбольний фрістайл – відносно новий вид спорту. Розвиватися він почав на початку 2000-х років. Головним поштовхом стало відео першого футбольного фрістайлера Суфіана Тузані, знятого в 2003-му. Він продемонстрував різні трюки, які так всім сподобалися, що їх стали повторювати і класифікувати.